Близько півтисячі людей, розмальовані плакати і одна єдина вимога. Керівник обласного управління поліції має піти з посади. Семенишину ганьба! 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 Миколу Семенишина ці люди звинувачують у побитті селян у Білогір'ї. Вже місяць під тамтешнім молокозаводом триває акція протесту. Щоби повернути гроші за здане молоко, деякі протестуючі вже навіть ночують під стінами заводу. Саме їх нібито силою нещодавно намагалися розігнати працівники поліції. Наші діти, наші брати, чоловіки охороняли, мирна акція в нас була, охороняли, так і стояли все. 29 вересня по наказу Семенишина пов'язали наших дітей і побили, і пов'язали їх, і забрали. Ми прийшли до побачити, щоб його звільнили відставку, бо це його є наказ. Вночі налетів грифон, який побив хлопців, які внаслідок яких були травми, забиття м'яких частин, поломані ноги, ребра і різні речі. Будемо говорити, це фактично те ж саме, що починався Євромайдан, коли беркутня побила студентів. Тетяна Бандуровська переконує, що вона мати побитого під молокозаводом, а той – працівник кооперативу, який співпрацював з молокопереробним підприємством. Я ж не знаю, як там що було. Ну, привезли додому з поломаними ногами, лежить вдома тепер. Що робити тепер мені? А? Діти? Садик, школа, квартиру платити. Як має бути? Я пенсіонерка. Микола каже, що його теж били працівники поліції. Чоловік живе у Хмельницькому, але долучився до протестів у Білогір'ї. Збили з ног. Один чоловік одягли одразу наручники, потім один чоловік зверху сидів на мені, бив кулаком в хребет, а у мене було два переломані позвоночники. Вот, і я крикнув їм: «Ребята, бейте куди угодно, тільки не в позвоночник, у мене проблеми». От, ніякої реакції. Били чи ні правоохоронці мирних пікетувальників, встановить прокуратура. Кримінальне провадження за фактом перевищення працівниками поліції службових повноважень уже відкрито і триває розслідування. Але Микола Семенишин, якого в тому числі звинувачують у побитті, переконує, що не віддавав підлеглим наказу застосовувати фізичну силу. По матеріалах службового розслідування є в нас один факт злісної непокори працівнику поліції, який проявлявся в тому, що особа втікала, її доганяли, і зрозуміло, що працівники міліції визнають, що вони дійсно застосовували силу. І я думаю, що по цьому факту прокуратура має дати правову оцінку. Всіх решту ні до кого працівники поліції сили не застосовували. І я дуже радий би був з ними всіма поспілкуватися і з їхніми матеріалами. Працівники поліції діяли в рамках закону про національну поліцію. Такий висновок я підписав. І я для себе чітко розумію, тому що злочинних наказів я не давав, не даю і не буду давати. Керівника обласного управління поліції і його колег, учасники акції протесту, винуватять ще й у корупції. У вересні Генпрокуратура на своєму офіційному сайті повідомила, що вищі посадові особи обласного відомства за попередньою змовою розкрадали паливно-мастильні матеріали і кошти, які мали би витрачати на допомогу учасникам АТО. От може ли такий руководитель, генерал, нова поліція, сидіти на своїй должності спокійно? Він нам розповідає сказки про те, що його вину повинні вказати слідство або комісія. Я убежден, цей чоловік повинен уйти. Але куди уйти? Повинно встановити слідство, а не комісія. І якщо він був в долі, уйти в тюрму. А якщо він був не в курсі, це як він нам всім розповідає, уйти на пенсію. Ну, уйти однозначно. Винні відповідатимуть. Микола Семенишин переконує, якщо суд доведе, що правоохоронці справді займалися корупцією, ті постануть перед законом. А поки розслідування не завершене, просить не поливати брудом поліцію. Дуже гарно складається картинка, коли ми кажемо, що розкладали паливно-мастильні матеріали. Якщо 6 місяців документують, чому не оголошена сьогодні підозра? Чому не вказані особи? Якщо я звідти брав відкати, я не бачу механізму, але в нас тричі проводилися ревізії. Таким чином ми навіть не зверталися до суду, ми навіть не ображалися на те, що нас інформаційно поливають. В акції протесту, за словами організаторів, взяли участь понад 700 осіб, їхні вимоги почули. Микола Семенишин, якого ці протестуючі не хочуть бачити на займаній посаді, повернувся до свого робочого кабінету. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.